Всім привіт, я з України. Ось, друзі, і прийшов час випробувати наш смалець, який я готувала недавно. Такий він білосніжний. Як я і казала, я буду використовувати його для випічки. Пекти буду сьогодні кіфлики, рогалики, яких у мене на каналі є декілька. Цим рецептом зі мною поділилися мої фейсбучні подружки люб'язно. Так що йдемо готувати. Так, ці кіфлики-рогалики у нас будуть на тріжджах, але рідини тут не додається. Я взяла скляночку маленьку сметани, тут у мене 170 грам, я зважила. Спред масла, можна і маргарин, 180 грамів. І смальцю зараз відважимо. Столова ложка цукру, щоб оживити, розворушити дріжджі. І мука. І все. От такі інгредієнти. Скільки муки, зараз ми з вами будемо виважувати разом, того, що сказано, скільки забере тісто, щоб було таке м'яке, не туге. 50 грам дріжджі, столова ложка цукру. І дріжджі треба розтерти отак ось із цукром, щоб вони стали рідкі. Вони зараз попливуть, ну і вистачить. Так, відкладаємо. Маргарин. Масло, спред, ковашо. Ну, я десь приблизно так закину зараз сюди муки, ну, щоб зробити крихту. Як зазвичай на пісочне тісто. Закину десь третину кілограмової пачки. І вилкою отак ось перемішаю. Відразу сюди і смалець покладу. Смальцю також десь грам 180. Так, ну, хай буде отак. Так, і тепер оці жири перетираємо у крихту. Зробила я отаку ось крихту з частиною муки. Виливаємо сюди сметану. Для збалансування смаку можна посолити і дріжджі сюди виливаю. І тепер уже будемо замішувати тісто і дивитися, скільки муки пішло. Тверде тісто. У мене тут пішло десь грам 700. 700-750, отак ось. Скільки чого я поклала, я вам розпишу внизу під відео. Хоча я розраховувала, якщо чесно, на більшу кількість. Добре, що не поклала. Хотіла, щоб уснути весь кілограм. Ніколи багато муки або всю муку, що в рецепті написано, не додавайте. Тепер целофанку і на годинку холод. Ну, я в холодильник кладу. Так, перебазувалася я у веранду, в стару хату. Бо знову у нас так спекотно, хоч і дощ був. Тісто у мене пробуло не годину, а години, мабуть, три пролежало. І так вийшло, тому що займалася іншими справами. Пекла ще печиво. І тепер поділю його на чотири частини. Дві залишу тут, а дві знову покладу целофанку у холодильник отнесу. Тісто трохи липне до рук, щоб воно розкачувалося легше. Я притрушу небагато муки. І розкачую, ну, як зазвичай, на рогалики у круглий пласт. Розкачати треба рівненько. Мені прийшлося попрацювати і руками, тому що в мене тут старий горбатий стіл.
Далі ділимо на сектори, як зазвичай. У мене тут така приспособа, можна і ножем. Значинок у мене нічого я не готувала. Звичайне варення. Взяла, відкрила тут смородинове. На широкий кінець. По чуть-чуть начинки. Так, я застелила пергаментним папером і буду отак от викладати сюди. Можна і не застеляти, вмастити якимось жиром. Ну, я отак зроблю. І продовжуємо далі. Кінчики тут притискаємо. Так, ось стільки я наробила поки що рогаликів. Кладу в духовку, тоді скільки буду пекти, скажу. Витягла я свої кіфлики. Пеклися при температурі 180 градусів 20 хвилин. От такі вони рум'яненькі, пухкенькі. Не пригоріли, ніде нічого. Трохи повитікали, ну це так, не біда. Якщо витече багато, так що вони будуть аж плавати, потрібно їх зразу зняти, поки гарячі. Тому що далі ви їх не віддерете. Ну, так як у нас тут цукру майже немає, всього одна столова ложка, їх потрібно зразу викачати у цукровій пудрі. Я вже тут наготувала. І от поступово буду. Другий противень у мене вже печеться. Так, друзі, поки у мене там печеться остання партія кіфликів, хочу вам показати. Із всієї порції цієї виходить десь около 50 штук. Плюс-мінус, там всіляких різних розмірів. Рецепт дуже вдалий, дійсно. Вони такі ніжні, прямо тануть в роті, що називається. Ну, тут я один уже розламала, і один уже з'їла. Поки ще теплі. Отак ось вони виглядають. Дивіться, яке м'яке. От такий ось кіфличок. Тане в роті просто. Супер. Так що, дівчата, спасибі за рецепт. Беру на замітку. І всім рекомендую. Буду користуватися і надалі. Вам всім бажаю мирного неба, насамперед здоров'я, всіляких гараздів. І ще побачимося. Пока-пока.